У льодовому палаці «Нафтохімік Арена» стартував третій міжнародний дитячий турнір з хокею на призи товариства «Карпатнафтохім». У змаганнях взяли участь 5 команд, а саме «Білі ведмеді» з Калуша, «Дніпро» з Херсона, «Галицькі леви» з Новояворівська, білоруська команда «Пінськ» та команда спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з Харкова. Зі стартом турніру учасників змагань привітали Дід Мороз зі Снігуркою, роздавши командам солодощі. На відкритті з вітальним словом виступили представники Калуської міської ради, обласної державної адміністрації, товариства «Карпатнафтохім». Начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту ОДА Мирослав Карабін висловив сподівання, що в майбутньому ці юні хокеїсти можуть стати учасниками зимових Олімпійських ігор і пообіцяв робити все можливе для того, щоб льодовий палац у Калуші функціонував і надалі. Ці сьогоднішні учасники турніру, які проходив в місті Калуші, за 10 років, чому вони не можуть бути учасниками Олімпійських ігор, якщо буде постійне тренування і проводяться різні такі заходи, як сьогодні ми проводимо. Основна задача така, мене як керівника управління спорту, все-таки спільно з депутатами обласної ради, все-таки знайти можливість виділяти кошти на утримання цього об'єкта, щоб він практично працював, хай би 10 місяців, 9 місяців в рік, для того, щоб діти мали можливість тренуватися. Чималу фінансову підтримку цьому спортивному комплексу надає товариство «Карпатнафтохім». Як запевнив заступник генерального директора підприємства Юрій Безуглий, сприятимуть у розвитку дитячого спорту і надалі. Підприємство наше вклало сюди, звичайно, не такі гроші, як будову, але і ремонт зробили, і широко йде майже 500 тисяч гривень на оплату за електропостачання. Останнім часом ми підтримуємо нашу дитячу команду «Білі медведі», допомогли їм з'їздити в Білорусь, там виступити. На жаль, підприємство зараз переживає не найкращі часи, але на підтримку дитячого спорту грошей у нас стає. І, як то кажуть, на тому стоїмо і допомагати будемо. Учасники турніру змагатимуться за основні трофеї – кубки, а кращі гравці отримують ще й відповідні статуетки.